вчора прочитала, дівчата збираються малювати, і у мене сьогодні виходить вільний день. Я говорю, так, вільний день, піду, молодіжі допоможу. Галина Каріда – одна із волонтерок, які створюють мурал на фасаді Криївки у Хмельницькому. Розповідає, малювати – це її хобі. Долучилася до створення стінопису вперше. Галина родом з Маріуполя, переїхала у 2014 році через війну, яку почала Росія. Місто знищили. Так хай буде Хмельницький хоч красивий. Поки наші дійдуть до Маріуполя, звільнять, будемо там малювати. Почали створювати мурал на фасаді будівлі Криївки. Стінопис роблять в межах реалізації проєкту створення гончарної майстерні. Він переміг цьогоріч в програмі громадських ініціатив. Про це розповіла організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності спортивно-культурного центру «Плоскирів» Ольга Шевцова. За її словами, тут розташовуватиметься майстерня. На створення муралу ми запросили усіх бажаючих, тобто не ставили вимоги, що людина має мати художню освіту. Плануємо, що в цьому приміщенні ми незабаром відкриємо гончарню майстерню, в якій будемо проводити майстер-класи з гончарства. Процесом керує художниця Марина Роля. Вона зробила контури стінопису. Зробила їх вугілечком, для того, щоб потім можна було розбити на частинки. І люди, які мені сьогодні допомагали, вони вже знали, хто який, яку частинку, яким кольором розфарбовує. Марина також створила один із двох попередніх муралів при вході в Криївку. Сьогоднішній стінопис, за словами художниці, стане їхнім доповненням. На даному етапі ми малюємо повністю природу. З одного боку фасаду там іде ліс і Криївка, і він буде переходити на всю цю стіночку, буде також ліс, природа, і вона буде переходити в наступний мурал, там де воїн і поле. Це 20-й мурал Марини. Для нього використовує 8 кольорів фарб. Складність створення, каже художниця, залежить від сюжету. Коли сюжет, до прикладу, потребує дуже якоїсь деталізації, тоді це складніше. Коли природа, там все більш, ну, для мене це прям легко. Це прям то, що я завжди люблю малювати, то, що мені близько до серця. За словами Ольги Шевцової, стінопис малюватимуть щоп'ятниці. Завершити його планують до кінця цього місяця. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.